Михайло Каменюк. До мами хочеться, до мами. До мами хочеться, до мами. Війти по груди у село, де хат солодкими димами моє дитинство оцвіло, де пісні зоряне намисто й моє кохання молоде, де так врочисто, так пречисто звучить назустріч добрий день, де груші струшено громами, де є ще серп, сапа і ціп. До мами хочеться, до мами, до всіх початків і кінців. Пора жоржин останніх, айстр і глоду. Пора жоржин останніх, айстр і глоду. І пахощів довершених уже, коли втрачає далечінь свободу в тумані, а ніхто не стереже. Пора зітхання, слухання і млості під листям ґрунт, борт корабля в іржі. Оголюють ліси старечі кості, стирчать в холодну безвість, як ножі. Немов на хліб замішується круто в природі, і невідомо, чий почин. Поорано, посіяно, забуто. Перепочинь. Гостина у матері. Мій вогнику, маленьке тепле вдома, незмінне повз події і літа, городом стежка в'юниться знайома, і ясен знов прибулого віта. Шарко мою розцінює появу, як щирий друг зарився в житній сніп. Берусь копати під картоплю яму, просила мати. Незабаром сніг. От-от зима завіє горизонти, змітаю землю з кирзових чобіт. Дивлюся, як цвітуть старі вазони, піднявши білий цвіт на цілий світ. І пахнуть снігом. Осінь справу знає, ці квіти, як маленькі калачі. Їх мати від морозу заховає в старій веранді, що скрипить вночі. Так пахнутиме ніжний і окремий, врятований від снігу, світ її, як скаже мати, знову хризантеми. На іменини зацвіли твої. Люблю печаль осінніх вечорів. Люблю печаль осінніх вечорів. Коштовну одіж скинуту вельможно. Я, як вони, іще не догорів. Хоча дими під серце б'ють тривожно. У що я вірю? І за що молюсь? Чому іду дорогою не тою? Здається, що люблю, не налюблюсь, а бідне серце згризло самотою. Знову серпень обважнілий. Знову серпень обважнілий викликав своє баштанне. В хмари хмар вірвались легко світлокрилі голуби. І над світом працьовитим ледве чутний, а не тане. Так далекий, а не тане звук дитячої труби. Ти утіш тривожне серце, синку, рідними піснями. Мій музико, ці ж бо звуки, як несказані слова.
ти іще такий маленький, не добрав собі до тями, що створила праця пісню. Сонце колос налива, що усе в яснім потоці безнастанно поруч плине, і краса людська навічна, щастя теж не загуби. В чашу вечора глибоку золоті падуть краплини. Не наслухаюсь, радію звук дитячої труби. Вінниці, диптих. Буду я перед тобою винним все життя, не місяць і не рік, як дозволю, щоб іменням винним безборонно хтось тебе нарік. Ти у вчені не спішила зали, де цвіла історія держав. Винницею ті тебе назвали, хто мене окраїнцем вважав. Розкажу їм, як попри хорали, що ятрить оскіллячко тупе, як тебе стріляли, пропивали, як морили голодом тебе, як несли невіру безумовну на твоїм пісенному раю. І тебе уже напівбезмовну слово серцем щедро напою. Хто до тебе душу знов прихиле, хто покине крізь чужинський люк, вмерти і співати із могили, як співає Настя Присяжнюк. Ти у серці моєму не гостя, хто у мене тебе отбере? Я люблю твоє тихе замостя і закосичене місто старе. П'ятничанські над Бугом заплави, серце б'ється одних веселіш, як богуні і сонце яскраве, на майдані козацької слави ти дитям України стоїш. Понад смутком вербової кемпи лине чайка рожева увись, шістолітні історії темпи гнули, м'яли тебе під корись. Ти нелегко виходила в люди, ти чекала своєї пори, і подзьобані кулями груди піднімають старезні мури. Поставай, рішенець недалечко, знов не чай віконі і ржуть. Будь і будь, України краєчком, непричаленим чайки крилечком, невінчанною гордістю будь. Моє Поділля, стежко руса. Моє Поділля, стежко руса до Богоокої ріки. Від Коцюбинського до Стуса стоять у селові земляки. Слідами велетні вступайте, духовних лінощів роби. І ви вставайте, всі вставайте до слави, слави із ганьби. Народ прозрів, питає, де я, аж в океанах віддає, і треба знов йому Мойсея. Пустеля, слава Богу, є, і вітер правдоньки не займе, хто сам для себе гість нічний. Народе рідний, ти не наймит з позиції власності нічий. Пізнаймо всі ціну покути, не возлежім в густій траві, бо тіні предків незабутих усі сьогодні тут живі. Писанка з Косова.
планетку стиснеш в кулаці, мальовану пером жар птиці, у неї відблиск на лиці, вогню, веселки, блискавиці. Там чорні хрестики думок, барвінку ніжна прохолода, і топірців ясний танок, і яблука осіння врода, як дива юного стеблина, в озимім серці пророста, це малювала Україна, скорботно стиснувши вуста. Вставала пісня, як гроза, і гніздилась чайка при дорозі, і замерзала на морозі вдовина, молода сльоза. О, дивна писанко, вперед! Лети, буди думки заснулі, мов чудодійний амулет, і чари в нім. І влучність кулі, і зерно, з якого урожай, в скарбах, що залягли глибоко, і пам'яті присвітлий жаль, і часу всевидюще око. Мене так часто мучить дивний сон. Мене так часто мучить дивний сон. Прелюдія у нім одна й та сама. Прийшла старенька хата під балкон, приснитися мені, що вмерла мама. Життя пускав я по воді вінком, над лихом кепкував я по козачі, і ось вона із вибитим вікном прийшла нічого більше не казати. Міняються життя календарі, а сон один, і я у нім безсилий, продовжують вмирати матері, хоч ми вже доглядаємо їх могили. Внук приїхав. До бабки Домни внук приїхав. Приїхав, розколошкав ніч, і вже одранку димом дихає на пироги старенька піч. А баба Домка не присяде, помолоділа вмить одну. Ще по русі бродила садом, бо дуже груші любить внук. З порогу наслухає нишком, вже накривати стіл чи ні. Встелила м'яти біля ліжка, букет лаштує у вікні. Як пчілка метушиться тихо, не потривожить гостя в сні. До бабки Домни внук приїхав, а син загинув на війні.